А може, мені хтось дає, я може, я ескортниця. Я знаю, я теж. Ось окей, молодець, я завітаю. Роботать там щось, дурня якась. Вітаю, це шоу «Ідентифікація» на каналі «Київ Пасажирський». Мене звати Іван Заєць. Одразу, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Ми починаємо. «Ідентифікація» – шоу, в якому головний герой після короткого спілкування з незнайомцями відповідає на питання про них. За кожну правильну відповідь ми донатимо. І для того, щоб ми почали шоу «Ідентифікація», я маю сюди запросити нашу гостю. Вона зірка українського афілієйт-ком'юніті. Ви могли бачити її в шоу «Шо там?», в «Дурнів шукає хлопця», «Під катах», в «Жахливих жартах» на нашому каналі. До речі, випуск з Вікою – це найпопулярніший випуск на нашому каналі. Дівчина, яка пішла з шоу-бізнесу в афіліейт-маркетинг, бо просто захотілося трошки більше грошей. Вікторія Бакалова. Ми не бачили один одного. Здрасте. Ой, боже, як це улыбались, коли камера включила, стояли такі всі. Значить, ти сьогодні будеш вгадувати, скільки заробляють люди, що стоять в тебе за спиною. Блін, а що не про партнерів і сексуальних? Я готувалася до цього. Ти готувалася до сексуальних? Окей, давай просто сексуальних, якби це було сексуальних партнерів. Скільки от... Скільки вам років? Мені? Так. 55. Хто по гороскопу? Дивись. Овен? Ні. Це ж Козірог це? Так. А, Козірог. Козірог. А, ну там вони там не самі в этом плані. Ні, серйозно, вони там, у них більше прагматичність. Ну скільки? Я думаю, що... Ну ми не рахували, він на половині там вже ми забули не рахувати. Я думаю, десь 15. 15 було сексуальних партнерів? Так. Просто, на всяк випадок скажу так. Але сьогодні трошки про інше, сьогодні більше, про гроші. Трошки більше, так? Майже. Майже. Про гроші ми будемо говорити. Скільки тобі комфортно в місяць витрачати? Давай так, не заробляти. На кого? На тебе? На себе. Скільки тобі? На себе? Мені комфортно? Чи... Ну, щоб, давай так, щоб... скільки тобі, от тобі кажуть, сума в місяць, і тобі прям нічого більше не треба? Так, що прям просто комфортно, 8 тисяч доларів. 8 тисяч доларів в місяць? Так. Да. Дивись, люди сьогодні, що стоять у тебе за спиною, хтось нічого не заробляє, хтось заробляє 1000 доларів, хтось заробляє 1500 доларів, хтось заробляє 2000 гривень, це значок гривні, ну цифру, 2000 гривень, хтось заробляє 2000 доларів, хтось заробляє 9000 гривень. Знову ж таки, скільки людям комфортно для життя і скільки вони заробляють в місяць, це не завжди. Можна ж накупити за 10 років, наприклад, і витрачати потім гроші. Все зрозуміло. Поїхали? Ага. Спробуємо? Поїхали. Запрошуємо вас під ваші оплески, наш перший учасник. Ви можете спілкуватися, можеш питати все, що завгодно, окрім прямого питання. Як звати, чим живе, що взагалі робить, скільки разів займався сексом, хто по знаку зодіаку, все, що завгодно можеш питати. Як вас звати? Мене звати Юра. Юра, а мені Віка, приємно? Мені теж, дуже приємно. Ви такий прикольний. Мені цікаво, це у вас сережка, так? Ага, ось. А коли ви її пробили? Це остання сережка, бо яку недавно загубив, у мене їх було 3 навіть. А це просто вчора донька. Ще коли мені було 20 років, десь так, після армії. 20 років, 21. Прокололи. А після армії яким працювали? Ну, так сталося, що я попав колись в театр танцівником, коротше, в театр Алли Пугачова. Я попав, це колись давно. І танцював в балеті. Угу, в балеті. І ви все життя танцюєте, правильно? Ні. Це просто... Просто попали і випали, так? А на кого ви вчились? Я викладач, моя по фаху викладач спорту, акробатики. Чи фізкультури? Ну, тренер, викладач. Викладач. Да. Зараз ви працюєте за спеціальністю? Ні. Ви працюєте, так? Робота у вас є? Працюю, завжди вона щось є. Знаєш, типу, як на Сакарі. Там, сюди, темки, туди-сюди. Туди-сюди. Ага, туди-сюди, тик-мик і... Бувало, да, всяке. Тик-мик і... Ви в стосунках? Ну, да. Ось, що не бачиш, да. Я ж безтолковий. Ну, що, можна сразу треба дивитися. Хто може так носити? Який дурачок таке робить? Ну, який хоче відлякати від себе жінок?
Ну, багато таких чоловіків. Я бачу. У вас є жінка? Є жінка. Ви ходите разом там кудись? Ходимо. Можете там, наприклад, от повечеряти вдвох з жінкою в який святковий день? Скільки ви витрачаєте? Ну, зараз вечері ми такі, може, робимо вдома, якщо чи ми замовимо якісь суші. О, суші, які замовляєте? Багата людина. А які суші замовляєте? А це моя жінка більш, вона так... Ну, ви ж платите порцію. За чек. Так, я скільки плачу за чек. Ну, там вона щось акційне бере. Ну, там 650-800 гривень. Це на трьох, ще моя донька маленька. Значить, зрозуміло. Ви от, ну, до повномасштабного вторгнення, ви їздили за кордон? Як часто їздили за кордон? Я майже більше був за кордоном, чим в Києві. Ага, все зв'язано з вашими там змаганнями, бо ви як викладач по спорту чи як? Чи... Я був артист цирку. Артист цирку. Акробат. О, бажаю цих людей. Можете нам щось показати? А куди зараз не надо? Ну, зараз щось можу, але не дуже хочу, бо вже, ну, треба розігритися, розігритися. В тебе є, типу, 9 тисяч гривень, 2 тисячі доларів, 2 тисячі гривень, 1000 доларів, 0 або 1500 доларів. Окей, я ж можу... Ти можеш в кінці, зможеш все поміняти. 9 тисяч гривень. Поки вам дають 9 тисяч гривень. Дякую. Дякую. Дякую вам. Ваші оплески. Дякую. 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 Так, мені треба пройтись. Ходи, ходи. Я вас запрошую. Добрий день. Ваші оплески, ваші оплески, ваші оплески. Поки там Віка гуляє. Я Віка. Настя. Приємно. Ой, боже. Ви модель? Була. Угу. В Китай їздили? Так. Це ж класика. Я ж бачу це сразу. А поясніть, це типу доволі поширена історія, що моделі їздять в Китай? Ні, по-перше, вона світленька, от вона блондинка, в неї світла шкіра, вона худенька, висока, а в Китаї це ціниться, вона це не могла не знати, її стопудово, якби вона агентство чи не агентство, їх відправляють. Або... Висока, типу, білошкіра дівчина? Так, білошкіра дівчина, в них це просто топ. А це расизм вже? Ні, ну вони вважають, що це якісь, ну, типу, боги. Скільки, якщо, ну, можемо ж казати про минуле, це ж ви ж зараз не в Китаї, ви ж зараз тут. В Китаї багато заробляли? 6 тисяч доларів. В місяць? За 3 місяці контракт. Тобто 2 тисячі доларів? Можна більше ще, якщо особливо. Ну, так, можна набагато можна більше. Багато більше. Просто можна 10, є, можна 10. Можна дівчата просто є деякі, по-перше, треба попасти до правильного скаута, а по-друге, наскільки я знаю, там можна попасти в, ну, повну жопу. Типу, якщо ти не ризикуєш, типу, то можеш заробити стабільно, нормально. А якщо ти ризикуєш, ти можеш заробити багато, а можеш просто не повернутися. Ну, наприклад, вона блондинка гарненько відмовила китайцю, він підкинув їй наркоту, типу, аля, і все, її депортують, і там... Тому я в Україні зараз, а не там. А китайці тепер сюди. А зараз ти займаєшся... Ти зараз, в тебе є робота? Так само, творчеська професія, але вона не зв'язана з моделінгом. Ну так, плюс-мінус. Ти, напевно, займаєшся зараз маркетингом. Ні? Не займаєшся? Це ти займаєшся маркетингом. Подожди. Було? Було. Це ж було. Як у кочми, це ж було вже. Я всі резюме просто в своїй житті, походу, бачила. Ага. Я вже все ж пройшла. Вот. А так. Угу. Оціночне судження. А на шопінг куди їздиш? Чи не їдеш? Де купуєш речі? Або в інтернеті, або в ЦУМі, або в торговцях. Яких торговців? Ну, ЦУМ вона вже ляпнула. ЦУМ вже ляпнула, так. Ти зробиш. Тут нема. А може мені хтось дає, я може я ескортня. Я знаю, я теж. Освіті, молодець, я вітаю. Які моделі? Що ти таке придумала? Роботать там щось, дурня якась. А що ескорт це коли? Поясніть мені. Ми не знаємо. Ми не знаємо, що це. Ми не кажемо, нам не можна. Я понял. Ні, ескорт це коли, типу, ну, є різні ескорти. Розкажіть мені про типи ескорту. Ну, дивись, є консумація. Консумація це коли? Ти просто супроводжаєш. Ні, консумація це коли ти на коктейлі розводиш. За алкоголь, так. За алкоголь, сорі, консумація це ми не з ескорту, ми не знаємо. Так, консумація це за алкоголь, типу ти на барі там розкручуєш, ти типу в кінтах з цими ребятами. Вот. І там типу столик, там всім посміхаєшся, столики тобі замовляють, ти така типу: "О, thank you so much". Ой, виливаєш, тому що ти не хочеш набухатися, звісно. Вот. Але ти за це платиш гроші. Вот, і там тебе є своя охорона, за тобою слідкують ля та поля. От, потім супроводження є. Можна, це, типу, а ти знаєш якісь типи ескорту? Все це. Ми дівчата, ми це знаємо. Окей, є супроводження. Кожен вечір після роботи ми всі відкриваємо всі сайти з дівчатами і думаємо, а може, блядь, ну його в жопу? Та й ну його, блядь, не тільки в жопу. Для чого працювати? Ага, тобто ескорт. Далі є супроводження і що є? А далі, ну... Просто секс. Ну, не просто. Це вже не спорт. Це вже не, це про проституція. Це проституція.
Ну це просто всі в'яжуться до дна. А є ж підтипи, неправильно. А є просто типу. одна йшла на консумацію, а потім вийшлася проституція. Ну, типу, тут поэтому теж не. А є ще тусовки. Тусовочки це в Дубаї. Ой, там ужас. Там це вже ескорт читається. Може, я тут стану, ви просто поговорите. Добрий день. Так от. Ти можеш вже, якщо ти знаєш кількість, будь ласочка. Ой, господи. Тут є 2000 доларів, 2000 гривень, 1000 доларів, 0 або 1500 доларів. Знаєш, короче, ситуація яка? Просто раніше можна було там определити людину по манікюру, педикюру, а тепер зараз у всіх є манікюр, педикюр і бровки зроблені, і от я бачу волосики, ну те плюс-мінус натуральні волосики. Я знаю одного чоловіка, нещодавно почав робити манікюр, педикюр. Я теж знаю, їх багато, ти теж їх робиш. Да. Ти ж мені скидав фотографію. Я на манікюрі. Я говорю, ну, класно, ти депіляція. Депіляція ще ні. Фу, депіляція – це трошки інше, да? Це треба визвати. По депіляції визиваємо Остапчука, щоб він розібрався по депіляції. Там правильно чи як воно має бути. А ти в стосунках? Да. Так ти ж не дала відповісти. Ти в стосунках? Вона сумнівається ще. Ну, він козьол. Чи не хочеш показувати, що він є? А це, кстати, вже ескорт. Чого це? Ну, якщо ти не показуєш чоловіка. Здрасте. З ума сошов? Це щастя любить тишину. 1500 доларів. Все, дякую величезно. До речі, запрошуємо вас стати спонсором нашого каналу. Лінк є в описі, там є вся інформація. Дякую, що підтримуєте український Ютуб. Запрошуємо. Як вас звати? Поліна. Поліна, привіт. Я Віка. Краще. Чим ти займаєшся? По життю чи взагалом? Як хочеш, відповідай. А я акторка. А де? В чорному квадраті? Ні. А чого не в чорному квадраті? Ну, це не єдиний театр в Харкові. Ти з Харкова? Да. Ти з Харкова. А ти зараз в Києві, правильно? Так. Да. І тут живеш, і тут це саме, чим чекуєш по театрам, правильно? Чи один ні, вибрала? Ну поки що в одному. А як називається? Темний софіт. Темний софіт, не знаю. Ладно. От актриса, у якої немає Оскара. Темний софіт, не знаю. От, і що, як тобі воно? Подобається. А яка ще зайнятість? Якщо, ти можеш назвати її, якщо вона не чітко не вкаже на те, скільки ти заробляєш? Я модель і ну, теж зараз знімаюся на деяких проєктах. На яких? А де, на телебаченні? На телебаченні, які бачу, тобто відправляю заявку. А, ти відправляєш цю? А, тобто, да. А який тебе останній був проєкт? Це треба згадувати, якщо чесно. Давно було? Ні. Я просто не всі запам'ятовую навіть назви, якщо чесно. За, блядь, ідентифікація, жахливі жарти. Ну, да, хай не ходиш. Ну, так, я поняла. Так, вона згодна. Я тобі так скажу, ми по такому принципу працюємо. Ну, краще сам міг себе образити, аніж тебе хтось буде ображати. Коли по гороскопу? Водолій. А що ти знаєш про водоліїв? Про дівчат чи про хлопців? Скажи, будь ласка. Я його приколу питаю, можна я поіграю в цю гру? Да. Спасибо. Так от. Знак зодіаку ти питала? Да, я вже поняла. Водолій. А скажи, будь ласка, а ти займаєшся ще чимось, типу, там, малюєш щось, типу, того, чи на тобі малюєш? Вона творча, друга та частинка, чи так. Ні? Творча, так? Творча. А ти на замовлення малюєш чи для себе? Я не малюю. А що, як це зараз? Покажи, якщо. Якщо можна казати, кажи. Ні, я ось модель, акторка, і в мене ще є просто проєкти, наприклад, з організації якихось, тобто організувати щось. Тобто, от такі штуки. Що організувати? Наприклад, сімку процес на зйомки якийсь. А це вже інтеграція своїх послуг. Ага, тобто, от така штука. А скільки ти займаєшся? Ну, поки що рік. А ти писала дохід свій в місяць, правильно? О. Точний. Ну, плюс-мінус. Тобто, давайте так брати. Так. Люди писали середньостатистичне. Тобто, це. Так. Давай, це тобі, 2000 гривень. 2000 гривень, будь ласка. Я вже знаю, з ким я поміняю, що там. Все правильно, ідеально, дякую. Хто тут содержанка? Не я. Правильно. Доброго дня. Доброго дня. А я Віка. Оля. Оля. Приємно. Може, ви така позитивна? А ух, ти у вас татуїровка? Так. А коли це набили її собі? Це я собі такий подаруночок на день народження робила на 50 років. Почекайте, мені цікаво. А чим ви займаєтесь? Ну так, якщо обійти. Так, цікаве запитання, тому що я зараз займаюся. Я продюсерка,
фотопроєктів для міжнародних журналів. Playboy. Я постановник фешн-показів. Ось, ще я продюсерка концертів, фестивалів, конкурсів. А ви представляєте, а хтось тут не працює, розумієте? Ну, взагалі, 55, скільки ще раз? Скільки років вам зараз? Зараз 54. Ну, це нормально? Ну, татуїровці 4 роки. Я в шокі. Мама, я теж хочу татуїровку, пожалуйста, розреши мені. Дві, а тобі мама не дозволяє? Дозволяє. Та я зробила вже. І що? Не знаю. Що ти написала? Ім'я? Ні. Я тут собі набила через операцію, яку пережила, типу, на 19 років. Апендицит? Апендицит. Ні, типу, на косяки мені рочки було, це набила. Так, але це зараз. Зараз, правда, трошки важкувато, да. Важкувато – це не те слово. Але ж я ж не тільки цим займалася. Ви заміжня? Слава Богу, ні. То подивися ти сразу, чи ти задаєш ті вопроси. Що, на пальці щось є? Не то. То ні щось, то не то. Не а то. Це що означає? Нічого. Нічого не означає. Краса. Це краса. Так, все. Безтолково. Я просто не знав, Господи, а що, не гарно питати у жінки, заміжня вона чи ні? Не треба питати, поки не подивишся. Я подивився, там є щось на пальці. Щось це не должно бути, просто щось. Там должно бути красиве якесь кольцо. Не обов'язково. А це видно, що це для, просто для краси, це іскусство. Це муранське стекло. Ізвини, що? Муранське стекло. Я знала. Муранське. Це з мурала в стін вирізають і там от роблять. Коротше. І що, скількох років почали працювати? Неофіційно. Неофіційно. Ні, до сих пор. До сих пор, так. Це неофіційно. Ми всі працюємо офіційно і платимо податки. Платимо, тому що все одно виходить, ти ж працюєш, і все одно виходить, що ти кудись заплатиш. Так, ти купляєш продукти і платиш, правильно? Звісно. Ну а що? Це тільки так. А у вас є заначка? Заначка? А давайте сюди. У вас є заначка? Вона в українській валюті чи в американській? Вона в різній. Є заначечка? Але ж так. Скільки в заначці грошей? Скільки в заначці грошей? То чому повторяєш мої питання? Відповідаєте. Я таки ти з ким спілкувався. А, ото, за мною. Куди він? Скільки в заначечки? Заначечка? Та, ну, десь так, може, $2000. Ті бозі. Мало тому, що я нещодавно з'їздила у Нью-Йорк. Вау! Fashion Week? Ні. Times Square? Не вгадали! Це що, Times Square чи що? Times Square, а, в мене є фото на Times Square. До родички чи до подруги їздила? Ні. Я їздила з жіночою незалежною делегацією в ООН. Excuse me! Сказали їм, що вони безполезна організація? Так! Боже, яка ви молодчинка! Я прям горжусь, ви радуєтеся, ви всі! Ой, клас! Йоу. Але ж тут же є інтрига. Яка? Ну так це ж я зараз так працюю. А раніше я ж взагалі на пенсії. А ким ви були до цього? Я майор міліції. Ми платимо податки. Ходіть назад. Ні, я не ходжу. Ходіть назад. Ви так кажуть, я не хочу підходити. Ще по імені кажуть. Віка! Ну все, піздец. А може, підемо з майором СБУ, поп'ємо кофе? От це моя любима. Ой, кошмар який. Так, хорошо. Ну зараз ви на пенсії, я розумію. Це ви пенсію сюди враховували? Так, звісно. Ні, це піздец. Я знаю, що я просто у мене таке ощущення, що я ошибаюсь, либо не работаю ще чоловіка, я бачу сразу тут в этом списке, понимаєш? Це точно не ви, я просто бачу щасливого чоловіка, от такий, знаєш, людина без роботи, вона завжди щаслива. Так, він таким стоїть, такий просто думає, блядь, як мені все це понятно? Це у світі, це світ просто, це матерія. Мені вже этот мир абсолютно понятен. Помазання, і пішло помазання. Просто тик-мик туди-сюди, картошечка є, і сразу все супер. Коротше, давайте тоді так. Так ти зараз, потім ти там. Я можу поміняти тоді. Ну це точно. Хай буде так. Давайте. У вас $2000. $1000. Я згодна. Я згодна. Прямо те, що в заначці, те і на шийці. Виходьте до нас. Дивіться, тут прям крайнощі. Нуль або $1000. Добрий день. Добрий день, я Віка. Ангеліна. Так, все, розкажіть мені, будь ласка, скільки вам рочків? 19. 19. А ви займаєтесь... Чим? Маркетингом зараз. Ну, або маркетинг, або майор поліції. Таке ще є, що на СММщиці була теж, або є. Ви були СММщиці? Я зараз навчаюсь на інтернет-маркетолога. Може, не розказуємо? І на телеведучу, тележурналіста. Работаєте в криптовалюті? Ні, в криптовалюті не працює. А у вас є якісь? Але СММщиком працювала і зараз працюю. Ну, то ж. Але це не одна моя спеціальність, так би мовити. Зараз спочатку, секундочку, перевірочка. А в 19 років, в тобі коли було 19 років, скільки ти заробляла в місяць?
На той час я заробляла 25-28 тисяч гривень. Ну, тобто при курсі в тисяча доларів. Тисяча доларів заробляла. Тисяча доларів заробляла. Я в 19 не заробляв тисячу доларів. Я в 19, може, на якихось тисяч 5-7 гривень мав. Ви з Києва? Ну, взагалі ні, з Полтавської області, але навчаюсь в Києві. А як давно в Києві? З першого курсу, то третій рік. Ви витрачаєте на, я просто хочу, витрачаєте гроші на оренду квартири? Оце я хотіла теж сказати. Тобто, ви сама живете? Ні. А з хлопцем чи з подругою? Не скажу. Опа, а вона має право це. А чого? А чому? Ну, вона хоче відповідає, хоч у нас вільна країна. Сіралів! Ти з ким живеш, сама чи з парнем? Сама. Просто мужчина приходить, каже, на ваші якісь, лягає поруч. У вас мужчина, жінка. Це конфіденційна. Конфіденційна інформація. Я 19 років, яка конфіденційна інформація? Я в то время виходила всім пиздила всяку фігню і получала пиздюлей. Це якраз того возраста. А я ж уже... Я що роблю? Це твої возраст, коли треба робити так. В якому районі Києва ви живете? Іпподром. О, так метро іпподром. Ідеально. Опа, я просто не знаю, які там квартири. Ну, ти ж можеш сказати, скільки вони ще й коштують. Ну, плюс-мінус, ну, орендувати квартиру на іпподромі. Угу. Мені говорити? Так. Да. Ну, скільки коштує оренда квартири? Да. Ви можете сказати? Плюс-мінус 12 тисяч. Ви користуєтесь, як часто ви користуєтесь таксі? Досить часто. Часто. Як часто ви замовляєте доставку їжі? Ще частіше, тому що не люблю готувати. То не любите готувати? Тобто вдома ви не готуєте? Ну, готую, але так, по святам, так би мовити. А ви були за кордоном? Була. Частенько? До, чи, ну, я вже почалась... Ні, я була декілька разів, я з 3 років займаюся танцями, то я по танцям їздила. А от спочатку повномасштабно виїжджали кудись за кордон? Ні. Не, все, весь час були в Києві? Весь час, так. А покажи мені, будь ласка, своє... А, так от же! Тю! А може це та саме, але нічого не означає? Ну ти безтолкова дитина якась. Ну це оце кольцо означає. Подивись, як старалась, з любові вибирала людина. 19 років вже заручена. І що тепер зробиш? Я все класно. А, ти типа що та хочеш мені сказати? Я нічого не хочу сказати. Окей. Ну хай буде, що залишилось. Я дивилася, що там не ноль. Вона займається СММ і ще чимось там. Давай. $1000. Дякую величезне вам. Дякую. Це ваша 1000. Опс. А прикольно було, якби ми давали ці гроші людям, скажи. Ой, було. І от остання людина, яка виходить, думає, да, дуже прикольно, щоб ми давали ці гроші людям. Запрошуєш? Так, давайте, заходь. Добрий день. Бонжур. Ага. О, коман салам'єм. Шуткую. Ага. Прикольно. Я Віка. А вас як звати? Володимир. Володимир. Надо дідушку звати. Чим? Дідушку? Да. Хорошо, не прадідушку. Ну, да. Бізначало спілкування. А чим ви займаєтесь? Різними справами. Більше от зараз, більше юридичними. Ага. Нас подали в суд? Ну... Буває так. Ага, буває так, так? На вас подавали в суд? На мене ні. А на родичів? На родичів? Ні. А у вас є, ви колись з колекторами спілкувалися? Трошки да. Я теж спілкувалася, ми всі спілкувалися. Я спілкувався. Ми в Україні живемо і платимо податки. Обов'язково. Да. А зараз навчаюсь на... Сценічне мистецтво. Актер. Актер. Будущий Леонардо Ді Капріо. І що, виступали вже, не виступали? Як актор? Ну так. Чи як юрист? Займалась. Да. Кіно в якому? Ну, різні. Є полуметражні фільми, є короткометражки. Брат, брат, сіряли. Брат, там не був. І ви там в ролі кого грали? У різні. Антагоністів граю, таких злодіїв. Ну, видно, що ви такий, типу, трошечки, ну, злий. А можете відіграти? Я навпаки. Скажіть, у мене багато грошей, тільки так, ну, можете, плохого? Я вам залишила нуль, розізліться на мене. Ні, ну, це страшно. Все так добре, тому що ми платимо податки. І залишається нуль. Дружина є, нема, да? Ні, ну я нічого не робив з дружиною. Просто її нема. Ну, якби щось робили, то, може, вона б залишилась. В якому сенсі? Тобто ви не вбивали дружину? Так, так. Ну, хорошо, окей. Ви її не вбивав? Не вбивав, так. Я такий дуже добрий. А у вас є періодичні жінки різні? Періодично.
Ну, як часто ви займаєтесь сексом в місяць? Ой, це дуже таке цікаве питання. Ну, у вас є раз в місяць секс? З собою. З собою, от, не знаю, не буду казати сьогодні там. Козірожка засміялась. Сьогодні не буду казати. Вчора. Вчора п'ятничка, да. А от ви більше от розмовляєте, тепер вас залишаю тоді, як, да? От, от судді. А от скільки, як часто? Про дрочку а говорять. А от який от приблизно ні, час? Ні, я просто, да, знаєте, для цього, можливо, це комусь допоможе. Тому що якщо ви контактуєте з жінками періодично чи з чоловіками, це там ваш вибір, як хочете, ми не обмежимо нікого. А, це, так це передача ще, і про має дрочку. Ще іншу направленість, да? Знайомство, так це дуже цікаво. Тоді, я не жонатий. Вас питали, скільки ви дрочите, господі, який женатий, всім все равно. Я не можу поняти просто. Скільки раз в місяць ви дрочите, щоб ми понимали, скільки ви заробляєте. А що, це як, це впливає, це... як це впливає, Віка? На этот, на... Це стимулює мозг к роботі. Коли ти много мастурбируєш? Коли ти мастурбируєш, це корисно. А треба викорити. Тестостерона, тестостерона. Я зараз прийду. Давай, заробляй. А ще можна спермою зарабатувати, здавати її постійно. Ну це ж геніальна штука. Це ідея, да, о, щоб не було. Щоб не було нуля. Це... А як за сперму очка. Податки платити, я перепрошую. О, це питання, кстати. Оце питання. А платять клініка. Клініка. Ні, а платять клініка. Ну все, давайте, нуль, нуль, це вам. Да, дякую. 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 Дуже приємно. Зараз ти зробила свої якісь передбачення. За кожну правильну вгадану відповідь ми донатимо. Зараз ти маєш можливість змінити щось. Угу. Ти маєш можливість щось змінити. Ми даємо тобі на це рівно 30 секунд. Ніфіга собі, ти що, блін, странний чи що? Скільки зарабатуєш? Бистро кажи, скільки зарабатуєш? Бігом, ми там донатимо взагалі-то. Скільки ти заробляєш? На ушко скажи. Я дишу цвітком. Чим ти дишиш? Дівочка-фіалка. Та блін, ну я не знаю. Хтось каже, що краще нічого не змінювати і залишати, як є. Тобто ти зробила отак от, і ти вирішила, що воно так має бути. Я хочу більше просто задати, що... Тебе 5 секунд. Ти що, блін, фу, козірог, фу, отвратительні вони. Ну, отвратительні. Це, да, це коли ви ростаєте, тоді становитесь хоч більш-менш адекватними. А це ж душніло, взагалі, кошмар. А підказувати не можна, да? Ні. Ну, я це просто думаю, я думала отут поміняти, якщо чесно. Вот, ну ладно, все, окей. Ти залишаєш так? Да. Ви заробляєте в місяць 9 тисяч гривень? Ні. Це не ваша цифра? Це не моя. Тоді знімайте її, будь ласка. А скільки заробляє? А ми потім в кінці розвісимо кожен. Дай сюди, просто я почитаю цей список. Ні, дякую величезне. Подружка по ескорту. Ти ж розумієш, що в ескорті більше заробляє. Ну не було нормальних сум, ти розумієш? Не буває в ескорті. 2000? Було ж, було ж. Будь ласочка. Сорі. Вік, поки, якщо чесно, твоя допомога Збройним силам України – топ. Ви що, не могли подмигнути мені? Подмигнути, блін. Ні. Це ужас. Інтуїтивно ти топ, якщо чесно. Так, да, це ужас. Ні, там теж ні. Так? Да? Так. Пусто. Хорош! Дякую, повертається просто, так. Да. І? А він іде прямо спочатку знімає. Скажімо, осінь виплів. Вивчив 5 Come слів французькою. А можна тепер я пограюся ще раз, быстренько, що день? Ти хоч, там. Окей, якщо фінально, то ти вгадала одну людину. Окей. Давай, ти хочеш зараз щось розвісти чи віддамо їм? Хочу поігратися в цю ігру. Давай. Давайте твоє? Просто... Нуль. Я знала, блядь. Сразу. Твоє? Так. Блядь, сука. Сука, а ну быстро, всі, быстро все поміняли. Бігом, на стільки могла забути, ну, блядь, я так і знала, ну, сука, віси, мій знак гадський. А можете повісити цю штучку? Блядь, зараза. Да. Сука, це ненормально. Блядь. Що ви ржете? Так, тримайте. Що ж, це ваше? Ні. Оце? Ну, да. А чого ви брешете? Скажіть, будь ласка. Я по вашому лицю бачу, що не так все у вас сладко. Ну, так чи ж не побачили? Неужели танцорам так платять, ну? Я акробат. Ну, акробатом. Ну, все одно, це ж я знаю. Хіба це, ну і що? Я вже давно на пенсії. І що? Вам таку пенсію платять? Займаюсь джельництвом.
И так оце, оце стільки виходить? Ідемо, бо зараз я оса ужалю, ідемо спокійно. Я вгадала, блін, все нормально, багато людей, так і ти знала. Ти могла б вгадати більше людей, якби зробила б цю зміну трошечки раніше. Дякую величезно за перегляд цього шоу. Не робіть якихось дуже швидких висновків з людини, як ви їх бачите. Я тебе не засуджую. Ні, це прозвучало саме як засудження. Так, я засуджую. Я плачу податки. Дякую величезно, підписуйтесь на канал. Дякую вам величезно за те, що стало цією посмішкою. Давай так знімайся! Мусіни, ой, дівайся! Спасибо вам большое! Спасибо.